Реформа децентралізації хоч і проходила в Україні дуже складно, але й відкрила нові можливості для об'єднаних територіальних громад. Михайлівська ОТГ Черкаського району об'єднала 13 сіл. І нині у кожному з них намагаються проводити позитивні зміни у закладах соціальної сфери. Значні оновлення стали можливими і завдяки субвенції з державного бюджету місцевим на соцекономрозвиток. Зокрема, Рибидалівський ліцей отримав близько 300 тисяч гривень на заміну вікон. На результати реалізації проекту приїхали подивитися і народний депутат України Олександр Завітневич та голова Черкаської РДА Валерія Бандурко. До 1 вересня в нас загалом протягом минулого періоду було поставлено всього-навсього 9 вікон. Це були вікна на фасаді. До нового року поставлено ще 16 вікон, тобто повністю фасад у нас вже утеплений. І я дуже дякую, звичайно, владі, дякую вам, Олександр Михайлович, за те, що ви піклуєтеся про ось такі маленькі сільські школи. Ви пам'ятаєте, ми були тут скільки, півтора роки назад дивилися тут. Що, як? Ми дуже вдячні за те, що ви піклуєтесь про наші сільські школи і про наших сільських дітей. Я вважаю, що їм потрібно, звичайно, дати шанс і діткам, і дати шанс сільським школам на розвиток, однозначно. Нові вікна – це не лише покращення зовнішнього вигляду закладу, а й створення більш комфортних умов для учнів, наголошує директор. Зараз у нас температура збільшилась приблизно на 3 градуси, порівняно з тим, як було це до нового року. Тобто це ми зараз порівнюємо, вимірюємо температурний режим. Ясно, що проблем у нас ще багато, але ж зрушення є, і ми цьому дуже раді. Як ми, так і учні, і батьківська громадськість. Однозначно. Зараз усі побачили в селі, тому що якраз наша школа в центрі села, дуже видно, які зрушення відбуваються. Ми плануємо в цьому році тоді, давайте ще от порахуємо, як по цим вікнам, щоб завершити. Проблеми у нас ще є, тому що якраз тильна сторона нашої школи – це північна сторона. І, звичайно, вітер, який в мене з того боку, ми його також дуже відчуваємо. Потребують ще заміни і вікна у класних кабінетах, і у спортивному залі. Це народний депутат ставить собі як завдання на майбутнє. Також, оглядаючи спортивний зал, зазначає, тут лише металопластиковими вікнами ситуацію не виправиш, адже і стіна цвіте, і підлога застаріла. Тож без капітального ремонту тут ніяк. Над вирішенням цього питання будуть працювати спільно. В минулому році за кошти субвенції з державного бюджету було капітально відремонтовано і покрівлю в Рибидалівському будинку культури. На ці роботи було виділено близько 800 тисяч гривень, але витрачено менше. Зекономлені кошти, запевняє голова Михайлівської громади, теж витратять на поліпшення умов у закладі культури. Що сталося, то ми зробили коригування, і у нас зараз ми заключаємо договір, і тих 250 опять ми впускаємо в ход. Тобто ми все до копійки використаємо, можливість така появилась. Це таке не часто чую, що виділили, наприклад, згідно проєктно-кошторисної документації 700 тисяч, і по фіналу, кажуть, є зекономлені кошти, і знову на ті зекономлені кошти ще якісь роботи. Це Тарас Анатолійович і підрядник. Це треба записати десь, зафіксувати і побачити, так. Не знаю, там серед колег послідкувати, чи є десь ще в нас в державі зекономлені такі гроші. Додаткові роботи по ремонту покрівлі проведуть найближчим часом, запевняє підрядник, що виконував капітальний ремонт. Вверх от і всі парапети, які бетонні, всі понакриваємо. І що там кинути ще там? Це з боку тут буде? Навіс з цього боку буде повністю, навіс на східці. Парадний вхід, навіс повністю. Під час робочої поїздки народного депутата Олександра Завітневича голова Михайлівської громади запросив оглянути і нове підприємство, що нещодавно запрацювало на території ОТГ. Тарас Плужник демонструє, що і самі в громаді працюють над наповненням бюджету. Створюють сприятливий клімат для бізнесу, щоб нові виробництва відкривалися саме на території їх населених пунктів. Підприємство ТОВ «Експоліспром» виготовляє меблі і меблевий щит із натуральної деревини лише на експорт. І створили 170 робочих місць. У Михайлівці завершено будівництво амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Це було дуже важливо для мешканців громади, адже до цього тут було нежитлове приміщення вільного призначення. Але за короткий відрізок часу вдалося перетворити його у заклад охорони здоров'я. У нас тут, у мене дві медсестра, санітарка і водій. Це наш такий колектив. 5 чоловік до вас? Колектив є. Я там працював. Слава, це я запитую. Слава Богу. Саме наша сімейна лікаря, вона набирає 2000 населення, до 2000 населення набирає обслуговування. У вас які? Зараз 1770. І що є? Друга є, колектив є, є чим топити.
Амбулаторію було збудовано за півтора місяці. Наразі завершено всі внутрішні роботи, завезено медичне обладнання та облаштовано прилеглу територію. Для проведення робіт та закупівлю обладнання з державного бюджету було виділено 3 100 000 гривень. Гарний насичений день сьогодні. Ми відвідали також Михайлівську територіальну громаду. Ми відвідали школу загальноосвітню Ребедалівську. Там встановлені 26 вікон металопластикових. Подивилися, що ще необхідно доробити. Почули побажання директора, побачили діток, які теж радіють цьому, і знову ж таки обговорили плани на майбутнє. Також відвідали Ребедалівський будинок культури. Там був здійснений капітальний ремонт даху, повністю замінено все сучасними технологіями. Також оглянули заміну вікон. Далі ми перемістилися сюди, і зараз тут ми, що ми бачимо, це субвенція з державного бюджету, яка надійшла на розвиток галузі охорони здоров'я, яка теж тут з'явилася не просто так, а за допомогою і за сприяння Олександра Михайловича. Бачимо, що тут є ще що робити, але суть така, що якість надання послуг в цій громаді, вона однозначно підвищиться. І ми певно прямуємо до кращого рівня. Зараз тут монтується обладнання, незабаром тут з'являться люди, перші пацієнти, і я впевнена, що ми ще раз відвідаємо, коли все вже буде завершено повністю. Звісно, тут є те, що ми побачили, поїхали, подивились. Є реальна співпраця і така дуже тісна, і вона, ми вже побачили знову ж таки на власні очі, вона дуже вдала між місцевими громадами, хай вони будуть невеличкі, але, як кажуть, то наші, в нашій місцевості, районних адміністрацій, обласної адміністрації і народних депутатів, які, кажуть, знаходяться десь далеко в Києві. Тому ця співпраця є, і маю надію, що надалі буде продовжуватися. Такі речі, які ніколи не робили в країні там понад 20 років, за один рік от побачили на реальному прикладі, його можна робити і треба робити, щоб люди відчували, що також і тут є життя, і тут не тільки можна жити і працювати, а треба. Я так розумію, ви не лише з паперів вивчали потреби громади, ви їх об'їжджали перед звісно, цим, так? Звісно, наприклад, в школі ті ж були там півтора року назад, ми дивилися на ці всі речі. І на дах, і на ті вікна, і на опалення. І, звісно, потроху, де за різні, там, за рахунок різних субвенцій, але намагаємося це все, щоб воно до людей дійшло. Не тільки обіцянки, які були раніше, а й реальні справи. Може, десь по деяким громадам вони невеликі, там в сумах півмільйона, мільйон, але це реальні речі, і ми бачимо, що вони є вже встановлені, чи ремонти, чи вікна, чи комплексні великі ремонти і будівлі. Але це вже є, як кажуть, в металі, в матеріалах, в будівлях.